Париж заполонили отари овець. Пастухи проганяють худобу просто через вулиці мегаполіса, що змусило їх залишити звичні пасовища, знає Ольга Жудецька. Тара слухняно прямує за своїм пастухом асфальтованими вуличками паризького передмістя. Він веде овець до найближчого парку, який на сьогодні стане для сільських тварин пасовищем, а для людей – місцем експерименту. Акцію «Міські пастухи» у французькій столиці організували за підтримки мерії, спеціально для пошуку шляхів інтеграції елементів сільського життя до сучасних мегаполісів. Найцікавіший тип міста у майбутньому – зелений мегаполіс, що зберігає парки та будь-яку зелень, а не забудовує все каменем та бетоном. Наша ідея полягає у тому, що незабаром постануть інші форми виробництва харчових продуктів. Вони наблизять паризьких виробників до простих споживачів, і на їхньому столі буде якісна їжа. Інша мета просвітницька – показати містянам, що таке вівчарство, а пастухам – спробувати себе в нових урбаністичних умовах. Немає різниці між сільським та міським пастухом. Це така самісінька робота. Ми стикаємося з такими самими складнощами. Ми захищаємо наших овець, піклуємося про них, контролюємо їхній раціон. Мешканці ж у захваті. Кажуть, така дивовижа – нагода зблизитися з природою у гамірному місті. А ще показати дітям, що молоко та сир не ростуть на полицях супермаркетів. Це так мило. Діти такі ніжні у поводженні з тваринами. І це вкрай важливо. Багато хто з нас живе у містах, де ми давно забули, звідкіля ми родом. Які поряд з нами є живі істоти, що вони нам дають, що нас пов'язує, харчі, пори року. Повернення всього цього назад до міст означає повернення і до нашої свідомості. І це чудово. Паризькі прогулянки міських пастухів триватимуть до 17 липня. За цей час вівці скуштують траву у 34 парках столиці та передмістя. Наприкінці акції отара пройде площею Трокадеро перед Ейфелевою вежею і зеленими берегами Сени. Ольга Жудецька, новини телеканал «Інтер».